Дякую. Я буду постараюсь бути небагатомовним. Як, власне, вчора на сесії було затверджено обласний бюджет на 2014 рік. Я не думаю, що є потреба говорити про основні параметри бюджету, але можу сказати, що по всіх галузях, які фінансуються з обласного бюджету, є збільшення від 10 до 18 відсотків, збільшення асигнувань. Треба розуміти, що ці асигнування, вони не знаходяться десь в банку. Це кошти, які будуть надходити від податків, податку на додану вартість, податку земельного, податку на прибуток, податку з доходів фізичних осіб. І, безумовно, це виконуваність цього бюджету значною мірою залежить від того, як спрацює наша економіка. Сьогодні немає якихось пересторог, що намічені темпи економічного зростання і в Україні, і в області будуть виконані, але всі ми бачимо, що є спекулятивний тиск на нашу національну валюту. Поки що національна валюта дещо знецінюється під тиском спекулятивних обставин, нестабільної політичної ситуації. Переконаний, що ближнім часом основні валюти валютного кошика, по яких розраховуються фінансові показники роботи держави, дійдуть до нормальних показників. Ну, ви, напевно, знаєте, що курс долара, який закладений в державний бюджет, це середньорічний, це 8,5. Коротко, все, що я хотів сказати, бюджет було схвалено, бюджет було розглянуто ще всіма комісіями, і були позитивні висновки всіх комісій по бюджету ще до 24 січня поточного року, коли повинно було відбутися 21-ша позачергова сесія. З відомих причин всім це не сталося. І вчора за погодженням керівників фракцій, які представлені в обласній раді, було проголосовано пакетом 4 питання, де містились звернення і бюджет області на поточний рік. І хочу звернутися, дякуючи надані мені вами можливості, до працівників бюджетної сфери чисельної, а це і лікарі, і вчителі, працівники культури, інші галузі, що сьогодні вже підписано рішення обласної ради про обласний бюджет, і ті незручності у фінансуванні закладів освіти, охорони здоров'я, культури, вони будуть ближні 2-3 дні, ну, будемо вважати, до понеділка, до вівторка, будуть подолані і війдемо в режим нормального фінансування. Коротко, у мене все. Прошу ваші запитання, шановні колеги. Про функції ми не говорили, ми будемо працювати. Ми прийняли рішення про введення посади до штатного розпису обласної ради. За погодженням з керівниками фракції будуть перерозподілені ці функції, які сьогодні розподіляються між головою обласної ради та заступником. Заробітна плата, важко сказати, яка буде, тому що вона залежить від того, чи є який стаж державної служби буде у вишукувача на зазначену посаду. Якщо стаж державної служби мінімальний буде, то і заробітна плата буде не дуже високою. Ну, я не був ніколи першим заступником, тому не можу вам сказати чітко. Це можна буде узнати, як тільки, бо залежить від параметрів. Вона не є фіксованою, вона залежить від певних параметрів. Якщо людина має вчений ступінь, є якась доплата і так далі. Тобто вона є розрахунковою. Дякую. Прошу ще питання. Закінчили рік, чим прийшли новий. І щодо бюджету нового року, ви говорите про те, що певні проблеми є, бюджет, це відомо, але проблеми не тільки через цю бюджету, а були і досі, кажуть, є проблеми з казначейством. Яка ситуація?
в кінці минулого року була критичною. Зараз вона дещо краще, але до нормального стану речей не дійшло. Тут є і суб'єктивний, і об'єктивний фактор. Суб'єктивний фактор, він нам всім відомий, тому що далеко не всі підприємства, не тільки в нашій області, а й по державі, працюють в звичному режимі. І це означає, що і податкові надходження певною мірою зменшені. А також податкові надходження зменшуються об'єктивно і в, ну, скажімо, в нормальні роки, тому що січень – це місяць, не є місяцем активної трудової діяльності. Крім того, ви знаєте, що в минулому році припали значні виплати по зобов'язанню як цього уряду, так і попередніх урядів перед Міжнародним валютним фондом. Тому ситуація з виконанням зовнішніх зобов'язань України, вона вимагає концентрації ресурсів і, безумовно, накладає певні негативні риси і на виконання бюджетів всіх рівнів. Це безумовно. Будемо сподіватися, що при нормалізації роботи економіки ці проблеми будуть подолані. Сказати, що це відбудеться найближчими днями, я не можу. А щодо минулого, чи є попередні якісь дані за минулий рік? Так, безумовно. У нас бюджет, якщо говорити не з точністю, до шостого знаку після коми, то надходження до державного бюджету з Чернівецької області склали десь біля 2,5 мільярди гривень, і показники бюджету були виконані. Стосовно надходжень до місцевих бюджетів, не все так добре, і є у нас один район і один великий населений пункт Чернівецької області, які недовиконали на кілька відсотків надходження до місцевих бюджетів. Ну, зрозуміло, я ж сказав, що великий населений пункт. У нас їх не два. Ще, будь ласка, по зростанню, бо порівняно з минулим роком нібито затверджували там 2 мільярди, бюджет 13-го року. Да. Трішечки більше 2 мільярдів, а зараз там кілька сотень мільйонів. Все-таки це зростання буде тільки за рахунок збільшення зарплат соціальних виплат, чи ще якісь є надходження, які дають можливість власти гроші в розвиток? Знаєте, ситуація, це краще давати питання фінансистам, вони краще знають, але по старій пам'яті я все-таки по діагоналі читаю ці цифри, ці показники. У нас є, на жаль, такі райони і території, де дотаційність складає більше 90%. І основними надходженнями до районних бюджетів це є податок з доходів фізичних осіб. Більш того, а вже в структурі цього податку з доходів фізичних осіб основними надходженнями це є надходження ПДФО, податок з доходів фізичних осіб, від працівників бюджетної сфери, від тих самих лікарів, вчителів тощо. Це дійсно є серйозна проблема, вона не є чисто чернівецькою проблемою, але значною мірою цей показник у нас далеко не найкращий, і безумовно треба вживати і надалі заходів для диверсифікації надходження. Що таке диверсифікація надходження в даному випадку? Це залучення бізнесу до формування доходної частини бюджету, тобто збільшення кількості робочих місць, детінізація економіки, залучення інвестицій в економіку області. Щодо соціально-економічної програми на 2014 рік, взагалі, що головне у нас може бути нове 2014 рік? Знаєте, бюджетом, державним бюджетом, а
ми отримуємо значну частину субвенцій державного бюджету. Поки що виділені незначні кошти, але передбачається, що, ну, як правило, наприкінці першого кварталу до розподілу будуть 2,4 мільярди гривень з бюджету фонду регіонального розвитку. Це всі області, в тому числі наші, будуть захищати свої пропозиції і сподіваємось отримати кошти в першу чергу для недобудованих об'єктів соціальної сфери. Я говорю тільки про об'єкти, які фінансуються з обласного бюджету. Якщо говорити про будівництво Новодністровської ГАЕС, то це, безумовно, це прерогатива «Укргідроенерго», яке має спеціальний фонд за рахунок відрахувань, цей спеціальний фонд, тобто, ну, недоплати в державний бюджет, формуються кошти для будівництва Дністровської гідроакумулюючої станції. Йдеться про те, що може бути залучені ще й кредитні кошти, але це компетенція «Укргідроенерго». Світлана Ісич. Для початку я прошу, будь ласка. Ми говоримо про якісь конкретні, про розвиток, а все ж таки, які капітальні вкладення у нас там буде? Скажімо, що в нас із дорогами? Тому що відомо, що минулого року були проблеми, зокрема, затримки та злочинства, невиконання там цих показників запланованих. Що може, що бюджет передбачає? Дорожній фонд, ви знаєте, прийнято рішення про те, що значну частину доріг перевести в компетенцію місцевого самоврядування, але поки що фізично це не сталося. Тому говорити про те, які будуть вкладення в, вірніше, які будуть вкладення для поточного утримання місцевих доріг, ще зарано, ну і роботи ще не проводяться. А стосовно доріг державного значення, то однозначно буде завершена об'їзна Хотина і передбачається і ще деякі роботи, але тут залежить від того, яким чином будуть з «Укравтодором» здійснені зовнішні запозичення. Ви знаєте, що останніми роками «Укравтодор» фінансує будівництво нових доріг, мостів в основному за рахунок запозичень під гарантії держави. Практично всі держави так роблять. Я не знаю такої країни, де дороги будувалися б за рахунок коштів державного бюджету. Це, як правило, запозичення в банківських структурах. Світлана Ісиченко, «Рядовий кур'єр», прошу. Розумієте, якщо хтось би міг сказати відсоток, для того, щоб сказати відсоток, то треба знати всіх суб'єктів, які займаються, ну, скажімо, да, нелегітимними виплатами без супроводжуючих сплат до різних фондів. Оскільки, якщо б вони всі були виявлені, проблеми не було, вони б всі сплатили ці кошти. На жаль, цього сьогодні немає. Можна говорити тільки про якісь, значить, такі оціночні судження. І я не берусь назвати, які в середньому по Україні показники. Вони відомі. Наскільки вони відповідають дійсності, це питання, на яке важко відповісти. Ну, давайте як в тому фільмі. Ні ви, а ми. Це спільна задача усіх, тому що це пенсії, зарплати, бюджетної сфери і так далі, і так далі. На жаль, 100% механізму боротьби з тіньовими виплатами немає ніде у світі. Всюди існує така проблема. Є багато кроків, які здійснюються. Ну, до прикладу, було рішення уряду, що торгівельні організації, не пам'ятаю, до якого там періоду, повинні забезпечити можливість розрахунку через карткові системи. Це є елемент детінізації, тому що ці кошти автоматично попадають під моніторинг податкової. Ця система у нас поки що не розвинена, на жаль.
І рівень розрахунків безготівкових у нас, значить, поки що нижче, ніж в багатьох країнах сусідніх і у наших, в тому числі, сусідів по СНД, і не говорячи вже про Східну і Західну Європу. Я можу говорити тільки про створення депутатської групи, міжфракційної депутатської групи «Народна рада» в обласній раді. Вона діє у відповідності до чинного законодавства та регламенту обласної ради. Декларовано було ініціаторами, що там є 29 підписів. На вчорашній день було 17 підписів. Сьогодні в мене є усна інформація, що є 27 підписів. А стосовно якихось громадських організацій, це повне право громадських організацій зареєструвати статут відповідності до чинного законодавства і вести свою діяльність. Ми говоримо про міжфракційне об'єднання «Народна рада» в обласній раді. Поки що на законодавчому рівні ми не говоримо про яку іншу народну раду. Ну, це треба зайти в реєстр і подивитись. Зайти в реєстр «Народна рада» і подивитись, чи є така громадська організація, як «Народна рада». Я, на жаль, цього не зробив. Можемо зайти в кабінет і разом зайти в реєстр і подивитись, чи є така організація. Мар'яна Антонюк, газета «Версія». Скажіть, будь ласка, вчора на сесії під час виступу одного з депутатів заявили, що він отримав посаду в комунальній установі. Чи де це була зараз рука? Чи не могли би ви уточнити, тому що таке досить цікаве питання, яке він каже, що ви сказали неправду. Я з ним після цього спілкувався, він мені не говорив, що я говорив. Він працює заступником директора Чернівецького медичного коледжу, де він колись працював. Він повернувся на своє місце роботи. Тобто саме це ви мали на увазі вчора? Саме це я мав на увазі, так. Ще запитання? Я вважаю, що це абсолютний позитив. Тому, знаєте, інколи бувають на сесії, абстрагуючись від політичних питань, задаються питання, вопрос для вопроса. Тому що є можливість з'ясувати питання на профільній комісії. Є такі питання, які розглядаються на кількох профільних комісіях. Там присутні і представники виконавчої гілки влади. І можна для себе з'ясувати питання. А коли з'ясовується питання на сесії, то це не завжди є ознакою професійного підходу і дійсної зацікавленості. Я не кажу, що це завжди так, але такі бувають речі, що говориться для того, щоб сказати. Я вважаю це абсолютним позитивом, що домовилися, вважаючи на сьогоднішню політичну ситуацію в країні, не в області. Елементи напруги, які були в нашій області, вони є певною мірою штучно принесені на нашу територію, на мою думку, під впливом подій, які відбуваються в інших регіонах, в столичному і не тільки в столичному регіоні. І це нормальний позитив. Депутати різних фракцій порозумілися в тому, що сьогоднішня ситуація вимагає зважених звернень до громади Чернівецької області. Ви, журналісти, чули думку різних сторін. В даному випадку ми говоримо про провладну більшість, тут такий термін вживається, і про опозицію стосовно переговорів, стосовно ситуації, що склалася в області. Обидві сторони, в тому числі і провладна більшість, визнали, що в обласній раді були проблеми. Зокрема, що опозиція насправді почувалася не дуже комфортно, і, скажімо, провладна більшість визнала, що були свої помилки у ставленні до опозиції, що вона не слухала так. Знаєте, фізики кажуть так, і на сонці є плями. Так, безумовно, а хто може сказати, що не було помилок? Були помилки у опозиції, я не кажу консолідовано опозиції, я би говорив так, помилки у депутатів.
Депутати висловлюють свої думки, інколи висловлюють досить темпераментно, під час таких темпераментних обговорень вилітають слова, які, як відомо, не Горобці. Вже потім, може, і подумав, що можна було би не говорити, але вже сказано, а журналісти все акуратно фіксують і нагадують ввечері, що ти, власне, сказав з усіх екранів. Знаєте, це таке питання, воно і просте, і складне. Ну, не може ж це зникнути послідно і не бути ніякого позитиву? Ну, ви знаєте, це, от ви кажете це, думаєте одне, я, може, думаю інше. Безумовно, основний урок, що цього не повинно бути ні у нас в Україні, і тим більше у нас в Буковині. Ну, те, що відбулось захоплення приміщення, це непритаманно Чернівецькій області. У нас дві світові війни пройшли, і це приміщення ніхто таким чином не захоплював. Тому і мені особисто не зрозуміла мета цього захоплення. Таке враження складається, що група захоплення до майбутньої діяльності тих, хто був захоплений приміщенням, не має жодного стосунку. Тобто це люди робили, напевно, певною мірою, будучи до цього професійно підготовлені. Я переконаний, що в обласній раді у нас немає таких депутатів, які професійно готові для того, щоб ламати двері. Да. Якщо стосунки немає, то претензії були? Безумовно. Ви знаєте, от що відбувається останніми роками в Україні і в інших країнах, на мою думку. От, до прикладу, в Європі. Там партійна структуризація в багатьох країнах, ну, скажімо так, дещо краще, ніж у нас. Там є традиційно праві партії. Я не кажу про ультраправих. Є праві партії, є ліберали, є центр, є соціал-демократи, є комуністи. І, в принципі, йде нормальний розклад політичного життя. Від виборів до виборів. Зараз, що стається в Європі? Практично всі партії змагаються, хто висуне якийсь більш привабливий соціальний проєкт. У нас це гіпертрофовано. Практично партії, які би дотримувались якоїсь доктрини, чи правої, чи лівої, чи центристської, на жаль, повністю немає. Це, до речі, і в назвах партій. Да? Ну, Фронт змін, Батьківщина, я нічого не маю проти. Але з назви партії не видно основної мети. От є соціал-демократи, зрозуміло, да? Є соціалісти, зрозуміло, є ліберали, є християнські демократи. У нас цього немає. Тому практично всі займаються представленням найкращої соціальної програми. Ну, от як в Європі відбувається, якщо подивитися класично, да? Ну, наприклад, Франція. Да? Приходять до влади праві, вони акумулюють ресурс. Потім відбувається, чи в Британії приходять консерватори і лібористи. Потім приходять під лозунгами, приходять партії, які пропонують більше благ для населення. І вони, як правило, за 4-5 років цей ресурс транжирять. І вже нема чого ділити. Потім приходять знову праві, і знову центристи, і знову концентрують ресурс. І так відбувається. Ну, до процесі глобалізації, яка внесла істотні правки в цей процес. От. Тому, який для себе зробити висновок, ну, дуже важко дати якийсь рецепт. Висновок для себе треба зробити такий.
на мою думку. Думай, коли обираєш. Помилився, знай, що ти вчинив цю помилку до наступних виборів. Михайло Іванович, мій голова обласної ради, чи знаєте, хто дав наказ зачинити двері і пустити 24 січня депутатів на сесію? Ні, такого наказу не було. Такого наказу не було, і труднощі виникли в зв'язку з тим, що була домовленість, що проходить певна кількість помічників депутатів. Законодавство у нас таке, що кожен помічник депутата обласної ради може, має право бути присутнім на сесії. Але у нас 104 депутати, і в середньому всі мають по 4 помічники. Якщо всі прийдуть, то депутатам прийдеться шукати інше приміщення. Вони просто не зможуть поміститися. І тому попередньо за списками була домовленість про те, що заходять депутати і помічники, які зарані заздалегідь надали списки. Деяка частина депутатів не хотіла заходити до приміщення без своїх помічників. Після того, як керівник однієї фракції пішов і допоміг зайти їм до приміщення, я знов провів реєстрацію, і кворуму не було. Ті депутати, які зайшли в приміщення, вони до сесійної зали не дійшли. Ну, були екзотичні прохання від деяких народних депутатів до мене, що саме в цей день вони хочуть робити прийом в приміщенні обласної ради. Ну, тобто пустити тих, яких міліція вже не пускала під час штурму. У нас практика прийомів відбувається. Один з народних депутатів досить часто проводить прийом, але він попереджає заздалегідь, йому виділяється приміщення, під час прийому присутній працівник апарату обласної ради, і прийом відбувається. Зробити прийом, забезпечити народному депутатові прийом в цю саму мить, ну, фізично немає, практично немає можливості. От, тому такого, щоб когось не пропускали, це однозначно не було. Михайло Кукуруз, так? Прошу, за ту боковину. В одній з наших обласних газет є інтерв'ю з нашим губернатором, і він дає ось яку оцінку Народній Раді, що це політична мирна бульбашка. Ви з Михайлом Миколайовичем належите до однієї партії, то може ви дотримуєтеся такої самої думки чи ні? Я вже відповів, як я відношусь до цього. Є Народна Рада як міжфракційне об'єднання в обласній раді і може бути зареєстрована громадська організація під такою назвою у відповідності до чинного законодавства України. Мені важко коментувати, що було сказано Михайлом Миколаївичем Папієв якийсь з газет. Безумовно, Народна Рада, як міжфракційне об'єднання в обласній раді, вона ще якимось чином не заявила про свою позицію, про свої наміри, можливо, заявить, можливо, вибере пріоритети своєї роботи. Поки що цього не відбулося. Тобто тут трохи назва, вона випередила стан справ. Просто от такого якогось розуміння, що власне ставить перед собою міжфракційне об'єднання Народна Рада в обласній раді, поки що розуміння у депутатів обласної ради і у мене особисто немає. Дякую. Ще будуть запитання? Тоді ми дякуємо вам за увагу. Дякуємо, Михайло Іванович, до наступної зустрічі.